2-го у Золочівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1 з ініціативи учнівського самоврядування школи, а саме голови Центру організації дозвілля САІК Наталії, було проведено конкурс краси, таланту та інтелекту у патріотичному дусі «Суперлегінь та красуні школи 2015». У конкурсі взяли участь учні 8-10 класів – Сало Анастасія, Сабадаш Ігор, Цоба Ярина, Біловус Микола, Романій Віта, Сніданко Юрій, Дреботій Ольга та Білінський Віталій. Діти наполегливо готувались, доказом чого стали прекрасно підготовлені конкурсні завдання та творчі номери. Оцінювало конкурс журі у складі директора школи Пилипчук Оксани Миколаївни, журналіста інформаційного порталу «Золочів.нет», чарівного голосу Золочівщини Лукаш Ірини, методиста хореографічного мистецтва Култунова Віталія, спеціаліста Золочівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Сагатої Ольги Ігорівни та старшого офіцера відділення виховної роботи Навчального центру Національної гвардії України майора Греськіва Андрія Миколаєвича. Кожен з учасників отримав перемогу у певних номінаціях. Приємним музичним дарунком були виступ Ірини Лукаш, ансамблю «Мальви» Ірини Цюрос та Ярини Васильків. Великою була і підтримка глядачів, аудиторія, яких складалася із учнів, вчителів та батьків. Учнівська молодь показала себе зі сторони справжніх патріотів, адже у всіх їхніх виступах вирував дух любові до всього найріднішого, що у них є – сім'ї, школи, міста та неньки України.